12-річний Анатолій Панчук струнною захопився з дитинства. Хлопець уже 2 роки у музичній опановує гітару. Каже, ці заняття і у звичайній школі поєднувати важко, але пристрасть до звучання перемагає навіть в тому. Я стараюсь. Але важко, звичайно, але все ж таки я стараюсь вчити і виходить. Музичні, художні, хореографічні школи та інші гуртки допомагають забрати дітей з вулиці, наголошують педагоги. Після шкільних уроків вони не залишаються без нагляду. Окрім того, що розвивається талант, дитина стає організованішою та морально сильнішою. Це заставляє дітей організовувати свій час, і вони дійсно, по-перше, вони загораються чимось емоційно, вони стають цілеспрямованішими, і це якраз заставляє їх керувати своїм часом. Діти і самі не проти естетичного виховання, але от не усі з них мають змогу дістатись до таких закладів. Особливо потерпають школярі із сільських населених пунктів. Адже якщо там музичної школи немає, то у пошуках мистецтва необхідно їхати до районного центру чи у місто. Добратися до музичної школи не так, чи до художньої школи не так просто. Квиток коштує від 5 до 15 гривень. Це дві сторони, не кожен батько собі дозволить. Проблем у мистецькому середовищі чимало, бідкаються педагоги. Це і старі інструменти, і малозахищеність викладачів. Аби їх почули, прийшли на діалог з владою. Готуючи законодавчу базу, треба спитати, яким чином справді відбувається механізм. Чи то виходу на пенсію, чи то виплати якихось надбавок. Якщо це порушено, про це треба говорити, треба змінювати. Усі пропозиції учасники круглого столу передадуть управлінням культури краю, а такі зустрічі пропонують проводити не рідше, ніж раз у півроку. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».